Attention all stalkers and anyone else who cares. Yanov is secure again. You're welcome to visit anytime. Добре, господи. На що я тільки з мамчиного пуза взяв? Come on over! Класно в тебе виходить. Не вчаться нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності дах зриває. Ти йому... думати не хочуть, окрім... Поки кишки. Що місті поліцькому жити не давали? Що тут почалося? Дов, цей довбаний курва вояки, коти лишили б уже зону спокою. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Треба під себе підняти. Все, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіот! Дував.
солдата вічності світі. Ти її за старості не путай. Кукушка. Хреново тут з кукушками. Просіть не укла. С артефактами тут, конечно, пожирнее будет. Только вот Сидоровичу нести далековато. А у местных цены... Елки, да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать. А такое, слышали? Придет кровосос по лесу, жрать охота. Ну, как назло, ну ни одного сталкера вокруг. Вдруг навстречу ему другой кровосос держит. И кровь по морде аж стекает. Ну, первый к нему. Где-то туда. Где-то быстрый. Другой спрашивает. Hey there. Головне надто сильно. Бля, ти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Капець, як усе хрянко. Навкруги. І кайфу. Ну! Шматку м'яса так. Травенний, що прямо з вогню. Що прямо ще шкварчав, соком стікав. І ми їх різати будемо, щоб пішло. Діма, який сосник? Ну, який сосник? Бухло одне, але ж шкіри прецьне, все тому. I'm listening. Соп! Bye.
Вот, просто контролер у підземелях Агропрома. Також підозрів скал по двору, а контролер його. На себе подивися, це ж мені прекрасний принц знайшовся. Зараз на трембіті файно заграв. На шиї первака добре. Всіх вставило. О! От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові. А тепер під одною кришею жити. Такого... Заповзай, п'яний. Це і виповзає з приміщення. Один сталкер отетерів. Расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Там якось сталкер на экскурс. Фуфло одне, але ж... Жируть задоволені, як одна тварюка, і все ж їм так. Attention! Attention!
is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Water for 2 days, requesting a rescue mission. Head. Assistance. We won't hold out for more than 3. Thank you.
Talking, buddy. Hello. Вот природа, смотри. Speak to the bad boss. І мене ту зону введу, город хоче. Well. Thank you.
Ясно? Эй, бро. А у Азота? Thank you.
Оружие к бою!